Персик ревізію в шкафу проводить. Там ящик мій з інструментами лежить. Там на ньому щось. Щось дістає. Персик, що там достаєш? Ти туди щось вложив? Там ще бокс такий з шурупами, гвоздями, саморізами лежить. Що ти звідти дістаєш? Сидів Мурков. Я думав, що проситься в шкаф залізти, він вирішив тут ревізію провести. Що таке? І куди ми будемо пригати? А, все, на поличку до дружини. Пішов. І туди подалі.